Послушника Почаївської лаври ув'язнили на 5 років. Про це повідомив речник Служби безпеки України у Тернопільській області Петро Королюк. За його словами, суд визнав послушника винним у виправдовуванні збройної агресії Росії. Під час досудового розслідування встановлено, що у 2015 році уродженець Криму оселився у монастирі Свято-Успенської Почаївської лаври. На Тернопільщину він потрапив після відбуття покарання у виправній колонії за вчинення особливо тяжкого злочину. У 2022 році, після нападу окупантів, він почав активно поширювати в мережі інтернет наративи російської пропаганди. Для цього він використовував профілі у заборонених російських соціальних мережах, через які вихваляв вище військове політичне керівництво Росії і намагався дискредитувати українських захисників. Послушнику 48 років, його судили за 2 статтями. А саме 436 зі значком 2 і 111 зі значком 1. Та призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна